20 грудня, декабря. Заехали во Францию со стороны Бельгии, со стороны Брюсселя. Едем в сторону Парижа. Ще мені осталося 7.40, я вже вождіння проїхав, ще час 20. І буде 9 часов їзди. Може візьмемо 10 час, десь там шукати паркінг. По дорозі по N2 будемо, не знайде, ми будемо шукати. Ну десь будемо шукати. И завтра в субботу доїду вже до Парижа, мабуть, десь там. Ви перевищаєте допустиму скорость. Менеджер моя проти платного паркінгу. Ну, стану на платному, так що везу кофе. Запломбірований. Не хоче стояти національки, десь непонятно на якійсь зоні. Ну, побачимо, де там, що там буде паркінг. Дала, не вона дала, а там один колега дав координати. І пишу, що платні, платних, безплатних нема, дав оцей тільки, їжджай туди. Ну, поїдемо, подивимося, що там за паркінг, якщо нормальний, то станемо, ні, поїдемо далі до Парижа на платний, де мені теж колега скинув по ДКВшки розчитатися, то є і вода є, і туалет, і вроді би, ну, вроді нормальний дуже буде. Якось так. Веземо 13 тонн. Так, якісь човночки із Франції на Бельгію повзуть ось. Хто це і що, це непонятно. Місні гастробайтери. Привішаємо. От такі в них прикольні дуже постройки наблюдав. Більше гострих криш, чим пологих. І всі з черепицею, стара, разна. Шифера нема, металу нема, все з черепиці. До Парижа 270 кілометрів, даже там 260 на другому навігаторі показує. Ну, завтра, я думаю, доїдемо. Сьогодні ми вже проїхали, зараз скажу, секундочку, 577 кілометрів, почти 8 часов їзди. 70 км средняя моя скорость показала на всю дистанцию. И 25,2 расход показывает. Якось так. Ладно, едем по Франции далее.